Це Тернопільська початкова школа «Ерудит». Цього дня на уроки до школярів завітав міністр освіти та науки України разом з представниками влади міста та області. Вчителі показали та розповіли гостям про особливості їхнього навчального закладу та як їм доводиться працювати під час війни. Уроки в класах для учнів невдовзі перервалися, адже в місті повітряна тривога. Тож освітяни разом із школярами поспішили в укриття. Аби діти перебували там в безпеці, приміщення облаштували всім необхідним та підготували спеціальні бокси, якими малеча може користуватися у разі потреби. Одноразові стаканчики, щоб дитина могла напитися водички, серветки, маски, печиво, там є, коли дитина десь захоче їсти. От якщо брати про це укриття, це не було укриття, це був просто підвал закинутий. За короткий проміжок часу з технічною роботою зроблено те, що ви зараз маєте можливість побачити. Показником є те, що сьогодні більшість батьків вибирають, щоб діти вчилися в офлайні, в класі, що батьки довіряють вчителям, батьки довіряють тим закладам безпеки, які є в нашому закладі. Тому велика вдячність вчителям. За словами Сергія Шкарлета, Тернопільщина сьогодні є прикладом розвитку в освітньому процесі для інших. Лідери по соціалізації, лідери по очному освітньому процесу. Лідери по поверненню тимчасово виїхавших за межі України освітян, це лідери по залученню дітей в освітній процес, це лідери по безпекових умовах, по відеонагляду, по тривожних кнопках. У день свого візиту міністр освіти та науки Сергій Шкарлет під час повітряної тривоги також проінспектував укриття школи. Там він нагородив грамотами та подяками освітян області за професіоналізм та їхню сумлінну працю під час війни.